сравнение, во! Так Денис Городнюк вказує на помилки своїм підопічним після змагань. Цьогоріч, зі слів тренера команди «Кайман», вони вперше змагалися серед 9 корпоративних колективів. Було, скажімо так, от прийнято рішення виставити команду корпоративу. Це, скажімо так, люди, які вік 25-40 років, які, скажімо так, от мають абонементи в різні спортклуби, займаються спортивним, скажімо так, от спортом, їздять на велосипедах, плавають. Ну, скажімо, ведуть здоровий образ життя, і вони максимально підійшли під цей, скажімо так, склад. Євгенія Баліцька раніше виступала на каяках та байдарках в особистій першості. Рік тому сіла в човен «Дракон» разом із командою. Розповідає, минулого року вони до Черкас привезли бронзові нагороди. Для мене дуже новий досвід те, що це команда. Всі мої спортивні якісь шляхи, це була завжди одна людина, я сама знаю, що я роблю, що зі мною відбувається, куди я йду. Була довга дистанція, це було 1000 метрів, і я була не впевнена в своїх силах на виснажливість. Тобто я була не впевнена, що для мене це буде ок, я була готова, що десь там посеред маршруту, я така, я не можу більше. От, але ні, я вистояла. Олександра Березу до цього виду спорту залучила дружина. У горішніх плавнях він провів перші змагання в житті. Це об'єднало це 100%. Ну, дуже круто так вдвох чимось одним займатися. Зараз єдине, що у нас народилася дитина, вона більше з дитиною. Зараз я поки що один, але от вона вже повертається, вже починає знову ходити. Дуже хвилювався спочатку, просто величезне таке хвилювання, але коли вже перший рибок ти робиш, потім ти не думаєш, ти просто думаєш, що треба доплисти, треба швиденько разом з усіма грести. На дистанції 200 метрів черкаська команда здобула срібло, золоті медалі на 1000 метрів. У змагальній першості серед 9 команд спортсмени здобули кубок Олександра Литвиненка. Всі команди були готові. Майже всі команди заїжджали в одну секунду. Це було дуже дивно, тому що корпоратив, як це розуміють, що це більш так легко, більш, скажімо так, простіший варіант змагань. Але все одно дуже велика була конкуренція. І майже всі команди заїхали в 2 секунди на 200 метрів. На наступні змагання команда поїде цими вихідними до Києва. Олена Нечитайло, Федір Коцаба. Новини.